Уже від завтра це відділення запрацює на повну потужність, адже тут устаткували блок електрофізіології серця. У пацієнтів лікуватимуть порушення серцевого ритму. Від сьогоднішнього дня кожен львів'янин чи гість нашого міста, який має будь-які проблеми, чи це аритмія, тахікардія, і закінчуючи навіть надскладними операціями по пересадці серця, він може повністю всі послуги отримати в нас в лікарні швидкої допомоги. Обладнання вартістю понад 8 мільйонів гривень лікарні швидкої допомоги подарували благодійники. Це вже традиція наша, вже другий рік підряд ми більше 300 тисяч доларів вкладаємо в медицину Львова. Я думаю, що ми це будемо підтримувати і надалі. У кардіовідділенні лікують і дітей, і людей старшого віку. Донедавна тут робили 160 операцій на відкритому серці щороку. Тепер, кажуть лікарі, зможуть удвічі більше, в тому числі й інвазивних, через маленькі проколи шкіри. Це обладнання нам дозволяє відкоригувати любе порушення ритму серця. Це є від брадикардії, коли низька частота серцевих скорочень, до найскладніших тахікардії. Ремонт кардіохірургії розпочали близько року тому, а до кінця цього в лікарні планують оновити терапію, кардіологію та інфарктне відділення. Ольга Іващук, Юрій Кутуус, 24 канал.